Друзі, нагадуємо, що ви дивитесь програму «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. І з нами на скайп-зв'язку Сполучені Штати Америки. І з нами на скайп-зв'язку актриса Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка Христина Гуменюк. Я не дарма кажу, що актриса нашого театру, адже не бувають колишніми актори Тернопільського театру. Христино, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Привіт. Раді тебе чути і хочемо від тебе почути новину про те, як у вас перебігають взагалі оці всі процеси коронавірусні. Як у вас ситуація? Зараз будемо в тебе про це якраз розпитувати. Зрештою, цікавить нас питання в першу чергу з карантином, з якого числа він вже впроваджений і взагалі чи є встановлені якісь певні адміністративні, можливо і кримінальні, так, покарання за порушення карантину? Дивіться, в нас ситуація така. По всіх Штатах в Америці карантин впроваджено з 15 березня. Тобто закриті всі школи, садочки. Але офіційно, там де ми проживаємо в штаті Огайо, карантин розпочинається 23 березня в 23:59. Ага. Тобто в ніч на 24 березня. Порушення кримінальних не буде абсолютно ніяких. Є вимоги, які ми маємо дотримуватися. Тобто, що означає для нас карантин? Нас попередили 24 години тому, прийшло повідомлення, що штат Огайо буде на карантині. Тобто, що від нас вони вимагають? Нам можна спокійно виходити на вулицю, аптеку, в магазини, навіть можна ходити на роботу, якщо робота твоя відкрита. Тобто є садочки, які приймають дітей, наприклад, якщо батьки працюють в лікарні чи в поліції, є відкриті групи для тих дітей, які, ну, щоб батьки мали де залишити дітей. Так. Що нам не дозволено, що рахується порушенням норми карантину? Тобто, святкувати дні народження, збиратися, скупчення людей тут рахується, вже коли 4 людини, це вже скупчення людей. Угу. За це ніяких адміністративних, ні штрафів, абсолютно нічого тобі не буде, просто буде попередження. Це поки що так. Карантин в нас, в нашому штаті, буде тривати до 6 квітня. Угу. Це остаточно, але там, напевно, будуть ще переглядати, будуть бачити, яка ситуація. Зрозуміло. Так, продовжуй. Магазини, всі заправки, повністю все відкрите, лікарні, все-все-все в нас відкрите. Просто все дотримується, вони дотримуються певних норм. Тобто, дезінфекція йде повністю всього, абсолютно. Візочки, коляски, повністю-повністю все. Що не бажано робити? Не бажано заходити в магазин без рукавичок, без маски. Ага. Але ти можеш спокійно зайти без цього. Тебе ніхто не вижене, це твоє право. Вони просто просять нас, але вони не заставляють цього. Ми не зобов'язані це робити. Тобто конкретних вимог, аби громадяни носили маски чи носили рукавички, таких немає. Це рекомендація своєрідна. Як екіпіровані люди, які працюють безпосередньо в тих самих магазинах, чи, можливо, в громадському транспорті, чи обслуговуючий персонал тих самих аптек, чи вони носять маски, чи вони якось захищені? Всі захищені. Повністю всі працівники аптек, магазинів, заправок, всі в костюмах, в масках і в рукавицях, всі. Чи змінився якось графік магазинів роботи, аптек, чи якісь магазини чи аптеки стали працювати менше, чи навпаки розширили свій графік роботи? Ні, все залишилось так, як було, навіть ще довше працює. Ще довше працює, зрозуміло. Христино, мене цікавить, власне, така більш статистична інформація стосовно поширення цього захворювання саме в Сполучених Штатах Америки. Чи можна говорити про якісь епіцентри поширення цієї хвороби? Які штати вважаються такими епіцентрами, зрештою? Дивіться, є три штати. Ну, я говорю тільки на сьогоднішній день перевірену так. інформацію. На сьогоднішній день найбільш випадків захворювань в Нью-Йорку. Угу. Це Нью-Йорку в штаті Нью-Йорк, це Східна Америка. Ага.
там захворіло 8522 людини і 56 людей померло. Друге місце займає Вашингтон. Захворіло 1524 людини, 62 людини померло. І штат Каліфорнія, 1255 людей захворіло і померло 24 людини. Цей штат Каліфорнія на сьогоднішній день є повністю зачинений. Туди неможливо ні в'їхати, ні виїхати. І є такі прогнози, що нас чекає те саме в всіх штатах. Як люди? В Огайо захворіло на сьогоднішній день 174 людини, там, де я мешкаю, а 3 людини померло. Як в цілому люди реагують на карантин? Чи є паніка, чи скуповують першої необхідності препарати, чи, можливо, скуповують ті самі продукти так масово, як це відбувається у нас? Чи полиці в супермаркетах спустошені, чи насправді зараз з цим все спокійно поки що? Ви знаєте, якась така, в мене якісь такі двоякі відчуття, якщо чесно. Ми з чоловіком, коли це все вже почало відбуватися, ми зразу поїхали в магазин, почали скупляти все. Я не знаю, ну напевно таке ще лишилося з України, знаєш, щоб всього було багато, камера забита. Ні, абсолютно, абсолютно. Люди розумні як роблять. Я вже просто спостерігаю за ними. Ми приїхали, скупили повністю все, що нам було потрібно. Ні, люди приїжджають зранку, купляють повністю все, що їм необхідно. До вечора, якщо чесно, полиці спустошені, але наступного дня зранку абсолютно все є, абсолютно. Тому що всі трукісти, які працюють, тобто люди, які довозять продукти, воду, вони будуть працювати, навіть якщо будуть зачинені всі штати. Для трукістів це не стосується. Електрики, це також, на них карантин не впливає взагалі. Тому що якщо... Ну, вони так нам з новин, те, що ми бачимо. Якщо не буде води, це буде ще гірша ситуація. Тому всі електрики, люди, які працюють на таких основних роботах, вони і будуть працювати просто. Який є мінус? Вони будуть жити на роботі. Тобто два тижні вони будуть ізольовані, вони не будуть приходити додому, лягати спати, вставати зранку і знову їхати на роботу. Ні, вони будуть жити просто на роботі тих два тижні. А ажіотажу в магазинах немає. Ну, я говорю свою думку. Тобто відносно все спокійно. Не бачу. Розкажи ще, будь ласка, які рекомендації для громадян сформувала влада і також медичні працівники, якщо у людини, наприклад, підвищена температура, так, і попередньо вона, можливо, контактувала з кимось, хто приїхав з-за кордону. От яка послідовність дій цього громадянина Сполучених Штатів Америки? Дивіться, по статистиці CDC, це така ніби організація тут, яка відповідає за здоров'я людини, за правильне харчування. По їхній статистиці, що вони нам рекомендують? Якщо температура в людини від 4 до 5 годин не збивається ібупрофеном, ніякими ліками, тоді бажано їхати в лікарню. Якщо температура 37-38, тоді бажано їхати в лікарню. Якщо температура 39 з плюсом, ти зразу їдеш в лікарню і здаєш аналізи на коронавірус. В тебе беруть два мазки, один з щоки, а другий з ніздрів. Так. І тоді повністю людину ізолюють. Але є в нас ще друга, мені подобається ця процедура, яка є тут в нашому штаті Огайо. Тобто ти, якщо ти відчуваєш якусь втому, там в тебе болить тіло і в тебе є підвищена температура, якщо ти думаєш, що в тебе можливо коронавірус, тобі не обов'язково заходити в лікарню. Ти під'їжджаєш під лікарню, тут є така лікарня, називається MetroHealth. Ти під'їжджаєш під ню і тобі автодрайвом, тобто на машині, тобі виходить працівник повністю в костюмі, в усім, і робить тобі ці два маски. І тоді ти спокійно їдеш додому, і за дві години тобі телефонують і кажуть, чи в тебе є COVID-19, чи в тебе позитивний, чи негативний. Ну, ця процедура, мені здається, дуже такою
Ну, це такий максимальний захист і для людини, і для медичного працівника, що не менш важливо. Стосовно інформаційного поля, спецвипуски новин чи інформування через засоби масової інформації, як ви отримуєте інформацію стосовно поширення COVID-19 у Штатах, зокрема у Європі, чи є, можливо, інформація стосовно поширення коронавірусу в Україні, і як цю інформаційну політику ведуть Сполучені Штати? Дивіться, все приходить абсолютно на телефон. Ага. Немає такого, що ти заходиш там прочитати собі новини. Ні, все приходить на телефон. Там, наприклад, новини Клівленду і там інформація все про коронавірус, які правила. Наприклад, вчора нам всім розіслали повідомлення, що буде карантин в нас офіційно рахуватися вже з 23 березня. Тобто вся інформація приходить, інформація 100% вся перевірена, бо я спочатку думала, питаюся чоловіка і сестри, то кажу, а це точно, ну, це чи, правда то все, чи що можуть бути фейки, кажу, так? Все, що є, це 100% правда. Тобто людина навіть... Немає такого, що вони там страшать людей або там... Приховують інформацію. Пишуть недостовірну інформацію. Такого... Таким чином Сполучені Штати Америки впроваджують таку інформаційну політику, аби громадяни отримали актуальну, свіжу і перевірену інформацію. Зрештою, і головне правдиву. Так, і правдиву інформацію. Так. Це є хороша ініціатива, як на мене. Христино, насправді період карантину кожен, про позитивне хочеться поговорити, так? У всякому випадку хочеться бачити і позитивні моменти. Це можливість провести більше часу з сім'єю, з рідними, з близькими. Чи планувала вже ти чимось займатися на період карантину, так, до чого, можливо, не вистачало часу і до того? Напевно, бути дуже, побути з дитиною більше часу. Бо тут дуже так все, бізі, швидко робота, швидко, чик. Тут так, в Україні було якось більше часу на все. На друзів, на все. Тут дійсно такий, ми приїхали сюди, і в мене взагалі були такі відчуття, що тут день дуже короткий. Ну, якось просто ти не встигаєш. Ти думаєш, я нічого такого не роблю особливо, але все якось так чик-чик-чик-чик і все, і вже ні, чик-чик-чик і ніч. Ну, тобто день такий швидкий. А в мене які плани? Я буду більше з дитиною, потрібно вчити мову. Ну, такі плани якісь. Я думаю, що це довго карантин не буде. Не буде дуже довго він тривати. Так, як вони сказали, до 6 квітня, напевно, так і буде, моя думка. Тобто ви орієнтуєтесь на те, що справді 6 квітня небезпека мине. І ми теж сподіваємось на позитивне закінчення. Так, що насправді це дуже швидко все закінчується. Бажаємо тобі насолодитися відпочинком, насолодитися перебуванням з сім'єю, з синочком, з чоловіком якомога найповніше, аби трішки, так би мовити, відійти і не тільки мізками, але й мати більше часу для себе. Ну і, звісно ж, берегти своє здоров'я, берегти здоров'я своїх близьких і ні в якому випадку не захворіти. Ну і, звичайно, щиро дякуємо тобі, що ти сьогодні знайшла можливість з нами поспілкуватися. Я сподіваюся, наша розмова була цікавою і корисною для усіх телеглядачів. Файного ранку. Дуже дякую. Мені також було приємно з вами поспілкуватися. Все здоров'я нам усім. Так. І без ніким. Дякуємо. Дякуємо. Нагадуємо нашим телеглядачам, що на зв'язку із студією «Файного ранку» була актриса Тернопільського драматичного театру імені Тараса Шевченка Христина Гуменюк, яка зараз знаходиться із сім'єю в штаті Огайо. Дивіться «Файний ранок», будьте в курсі свіжих та актуальних новин із усього світу. Друзі, також хочемо проанонсувати, що вже завтра матимемо можливість також за допомогою скайп-зв'язку поспілкуватися з українкою, тернополянкою Оксаною Кузьменко, яка зараз перебуває, власне, в Австрії. Дізнаємося трішки детальніше про ситуацію саме в цій країні. Тому, якщо у вас є якісь запитання, ви можете їх прописувати під онлайн-трансляцією «Файного ранку», так? Можете писати на електронну пошту «Файного ранку», або ж, звісно, телефонувати у студію. Номер телефону теж ви час від часу будете бачити на екранчику своїх гаджетів або ж телевізорів. Дякуємо, що були з нами. Це був «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Будьте пильні, будьте обережні, залишайтеся вдома, дізнавайтеся всю інформацію з свіжих перевірених джерел. Дякуємо. Це був «Файний ранок». До зустрічі.